Найпоширеніше онкологічне захворювання у жінок – це рак молочної залози. За рік 15 тисяч випадків по всій Україні. І більше 300 жінок за неповний рік отримали діагноз онко в Сумській області. На початкових етапах утворення пухлини все безболісно і практично безсимптомно. Процес розвитку раку грудей поділяється на декілька стадій. Близько 20% – це перша стадія грудної залози, рака грудної залози, на якій найбільша вирогідність повністю вилікуватися. Коли у пацієнтки виявлений рак в першій стадії, то вирогідність вилікуватись повністю досягає 95-98%. Друга стадія – це найбільш поширена стадія виявлення раку грудної залози. Це тоді, коли жінка і сама може знайти якісь зміни, і лікар, навіть не фахівець, може запідозрити це таке важке захворювання. Це 48-49%, відповідно, друга стадія, приходять до нас уже в занедбаній стадії. І серед них тих, що переживуть п'ятирічний рубіж, на жаль, буде не більше 20%. При всій неприємності картини, каже Олександр Добронос, спокійно і без паніки. По-перше, кожна жінка має розуміти, не треба чекати, коли щось почне турбувати. 70% онкозахворювань або вузлових доброякісних новотворень знаходить або сама жінка, не лікар, а сама жінка, або її партнер. Але якщо вона знаходить вже цей утвір, то для онкологічної хвороби, на жаль, це вже занедбана стадія. Вона приходить, вона знаходить. Є декілька ознак, які жінка може дійсно відкрити глобальну мережу інтернет і знайти, які це наявність будь-якого ущільнення, якого вона не бачила раніше, це втягнення соска або шкіри, це потовшення шкіри по типу лимонної шкірочки, це знаходження під руками або в надключичній ділянці якихось більш або менш м'яких утворів збільшених лімфоузлів. Це все фактори, через появу яких жінка звертається до хірурга, або до гінеколога, до хірурга-онколога, або до лікаря-мамолога. Немає значення, куди вона звернеться, будь-який фахівець її далі направить на дообстеження. Як тільки жіночка побачила виділення, вона приходить. Але чому не прийти тоді, коли нічого немає? Кожна дівчина, починаючи з 18 років, вона повинна займатися самообстеженням. Як мінімум раз на місяць, знаходячись в душі, коли вона знаходиться в теплому місці, коли її грудна залоза вкрита мильною плівкою, це дозволяє найбільш якісно ковзати її руки, вона може обстежити свою грудну залозу по годинниковій стрільці від зовнішніх квадрантів до внутрішніх поступово. Подивитись себе під рукою, над ключицею, це немає проблем. Вона має перед собою дзеркало, я так думаю, що кожна ванна має дзеркало. Вона може подивитись, чи симетричні її груди, чи немає там десь втягнення, почервоніння, якогось ущільнення, якоїсь асиметрії, яку вона не помічала раніше. Це самообстеження, і цим повинна жіночка кожна займатися, починаючи з 18 років. УЗД грудних залоз – дослідження вкрай інформативне. Проблем це зробити – жодних. Бажано хоча б раз на рік. Як ви проходите будь-який профогляд, ви приходите, робите УЗД, це безболісно, це немає ніяких проблем зараз це зробити. Держава повністю оплачує, це повністю безкоштовно. Єдине, що потрібно зробити, це взяти у сімейного лікаря електронне направлення. І наш центр надає такі допомоги без всяких проблем. Єдина незручність, що лікар, будь-який лікар має певну кількість людей, які він може подивитись, то бажано перезвонити на ресепцію і записатись, що я хочу, у мене є електронне направлення, я хочу пройти УЗД грудних залоз. Ну, скажу, так, будь ласка, приїжджайте на такий-то день, ми вас запишемо на такий-то час. Для більшого вікового цензу жінок додаткові правила – мамографія. І теж на сьогодні легко і просто. Всі жінки старше 45 років до 55, вони виконують мамографію один раз на два роки. З 55 до 65, це 65 років, це пік захворювання на рак грудної залози, раз на рік мамографія. Або якщо під час мамографії були виявлені якісь вузлові новоутворення, то, звичайно, потрібно обстежуватись частіше. Те, що може знайти жінка при самообстеженні, це утвір більше 1,5 см.
це вже велика пухлина, яка існує не менше року. Це злоякісна пухлина, або доброякісна, вона так, можна і кісту знайти, так, можна знайти фіброаденоми, які відносять до доброякісних пухлин. Але це 1.5 сантиметри. Вона не болить. Вона може не боліти, воно не може бути, не бути ніяких симптомів. Якщо жінка звертається до лікаря-фахівця, наприклад, до свого гінеколога, до свого хірурга, до свого сімейного лікаря, і він обстежує її грудні залози, то лікар-фахівець може знайти утвір менший. Це вже не сама жіночка. Він може бачити, ну, від 0,7-0,8 сантиметра вже лікар повинен знаходити ці утвори. Це на дотик? На дотик, так. А інструментальні методи дослідження, такі як УЗД і мамографія, можуть бачити від декількох міліметрів. Ідеальний варіант, коли жінка приходить до нас з так званою карциномою інсіту, коли ця хвороба навіть не перейшла ще базальної мембрани. І тоді у неї повністю, майже 100% шанси на одужання. І чому ж таки так стається, що все-таки рак? Спадковість на першому місці у так званій групі ризику. Жінки, які мають спадковість, поганий так званий спадковий анамнез, коли в лінії першого родства це мати, тьотя, дочка, було онкозахворювання, був рак грудної залози. І ризик у таких пацієнток підвищується в рази. Для цього є спеціальні аналізи, виявлення так званої мутації генів BRCA1, BRCA2. Це ті гени, при виявленні яких Анджеліна Джолі зробила собі онкопластичну операцію. Вона знала, що в неї обтяжений анамнез, її мати загинула в 40 років від раку грудної залози. І вона видалила собі обидві грудні залози, вставивши імпланти. Такі операції також виконуються в нашому центрі. Гінекологічні проблеми і теж до групи ризику. Це ускладнений гінекологічний анамнез, це дуже широкий спектр захворювань, які зв'язані як з порушенням гормональної жіночої статевої системи, так це і дуже ранній початок місячних, і дуже пізній, як дуже ранні пологи, так і пологи після 30 років, відсутність грудного вигодовлення або незначне тривалість грудного вигодовлення, в ідеалі вважається від 9 місяців. Це все не призводить до раку грудної залози, але це фактори ризику, які можуть призводити. Багато що залежить від самої людини. Наприклад, допомогти тілу бути максимально здоровим. Для цього важлива збалансована дієта, здорова вага, відмова від шкідливих звичок, регулярні заняття фізкультурою і спортом, а ще достатньо відпочивати і висипатись. І по можливості зберігати спокій. Стрес. Хронічний стрес. Це робота в нічну зміну. Зовсім недавно вона була включена до чітких факторів, які викликають захворювання на рак грудної залози у жінок. Порушення циркадних ритмів. Так. Це порушення харчування, надлишок твердоплавких жирів, недостатня кількість клітковини, недостатня кількість овочів, фруктів, продуктів, що містять грубу клітковину. Це зловживання алкоголем та паління. Для жінок це особливо актуально. І так, самообстеження, діагностика і візит до лікаря. Клініка, до якої звертатися, це питання теж на чільному місці. І ось чому. На сьогоднішній день єдиним лікувальним закладом, в якому можна отримати повний спектр як обстеження, так і лікування, як з доброякісними захворюваннями грудної залози, так і з злоякісними, це є наша клініка, це Сумський обласний клінічний онкологічний центр. Ми маємо повний спектр мультидисциплінарної команди, який включає і лікарів-діагностів, які допомагають виявити це захворювання, і лікарів лікувальних спеціальностей, таких як хірурги, хіміотерапевти, променеві терапевти. Саме мультидисциплінарність і замкнутість цього циклу дозволяє нам найбільш ефективно лікувати ці патології. І якщо взяти за порівняння хоча б останні 5 років, у Сумському обласному клінічному онкоцентрі переміни разючі. 5 років тому назад пацієнтки, які мали в мене таку форму рака грудної залози, як HER2-позитивний рак,
це одна з агресивних форм. Жодна з них не отримувала так званої таргетної терапії, тому що бюджет таргетної терапії на той час становив 60 тисяч гривень на один курс. Їх потрібно 4 до операції і 17 після. На сьогоднішній день це оплачує держава. І у нас немає ніяких проблем з таргетною терапією. Це рутина, яку жінки отримують безкоштовно. На 5 років тому назад ми і не думали про лінійний прискорювач. Зараз він уже стоїть і він працює. У нас не було, майже не було онкопластичної хірургії. Зараз це стає стандартом, ну, який ми використовуємо в рутині. Років 5 тому назад ми користувалися послугами приватних центрів для того, щоб провести молекулярне дослідження пухлин. На сьогоднішній день це все проводиться в нашому центрі і це все проплачує держава. У нас є все. Ми нічим не гірші Києва, Харкова і провідних світових клінік. І так Олександр Добронос повертається вчергове до підступності онкології. А відтак пильність і повага до свого ж організму – це важливо. Тим більше в країні війна, і від неї ще нікому не додалося. З початком бойових дій у людей дуже ускладнилась логістика. У людей дуже переключились пріоритети не на своє здоров'я, а на виживання. І ми маємо дуже великий пул пацієнтів, які приїжджають, на жаль, в занедбаних стадіях. Медики вчергове наголошують, онко – не вирок, а позитивний прогноз при своєчасному діагностуванні і досконалій майстерності онкологів Сумського обласного клінічного онкологічного центру.